перший день карантину, 18 березня, адміністрація публікує договір на 20 тисяч гривень з компанією «Тітонька Софі». Це один із найдорожчих ресторанів міста. За ці кошти заклад зобов'язаний організувати харчування для чиновників та представників офіційних делегацій, які гостюватимуть у Львові впродовж цього року. Чи скористались у ратуші такими послугами, питаємо в керівника ресторану. Доброго дня, це вам телефоную з телеканалу НТА. Хотіла поцікавитись, 18 березня ваш заклад уклав договір з адміністрацією міського голови Львова. Чи було виконано це замовлення? Ми нічого не готували, меню не склалося і так далі. Тобто було одне попереднє замовлення, але воно було відмінене. Я не пам'ятаю вже на яку дату хотіли. Тобто я правильно розумію, цей договір укладений на майбутнє, так? Щоб краще зрозуміти, чим саме пригощатимуться чиновники разом з гостями міста, знайомимось з меню ресторану. Тут вам і равлики по 200 гривень за дюжину, королівські креветки та восьминіг, а у якості вишуканого делікатесу «Тітонька Софія» пропонує скуштувати жаб'ячі ніжки вартістю до 300 гривень за 150 грам. І все це оплачують львів'яни з кишені бюджету міста. Вочевидь, наші чиновники у період карантину вирішили запастись їжею на рік вперед. Вже 17 квітня у ратуші уклали ще один договір вартістю, знову ж таки, в 20 тисяч гривень. На послуги харчування і цього разу спад готельно-ресторанний комплекс «Дністер». Через систему 007 бачимо, що бюджетні кошти наразі не освоєні. Віддати трохи грошей готелю «Дністер» чиновники таки встигнули. 3 березня заклад отримав ще одне замовлення на проживання від адміністрації міського голови Львова на загальну суму 80 тисяч гривень. Звіривши оплати через казначейство, стає зрозуміло, що посадовці заселили когось у готель якраз у перший день карантину і заплатили за це понад 5 тисяч гривень. Тоді як найдешевший номер у Дністрі коштує 2,5 тисячі гривень. Зрозуміло, що у розпал карантину до Львова не приїжджають жодні дипломатичні делегації. Це небезпечно та заборонено. А значить, за бюджетні кошти там поселився хтось інший. Додам, що якраз з 18 березня уряд заборонив приймати нових гостей всім закладам, які надають послуги проживання. Але виявляється, ні для готелю «Дністер», ні для п'ятизіркового банк-готелю, який також отримав чимале замовлення від ратуші, це не проблема. Так, 17 березня адміністрація міського голови Львова замовила у п'ятизіркового банк-готелю проживання та харчування на загальну суму майже 60 тисяч гривень. При розмові з адміністратором виявили, що заклад весь цей період без проблем приймав нових гостей. Ми працюємо в вічному режимі, тобто в строгому режимі в умовах карантину, але ми працюємо кожен день. Тому навіть зараз ми відчинені, якщо бажаєте, можете прийти навіть сьогодні до нас. Нещодавно у вас замовляли у березні проживання та харчування адміністрація міського голови Львова. Чи можете нам сказати, чи скористалися вони цим своїм замовленням? Може, я не володію такою інформацією, вибачте. Не можу вам нічого сказати. Я думаю, що такі речі би мали десь звітуватися. Це ж елементарно, ну це ж кошти громади. А то от списали там і такими круглими сумами 20, 40, 80, 100 тисяч. Завжди, знаєте, є такий принцип, круглі суми завжди насторожують. От мене ці суми насторожують, і я їх пояснити в даний час не можу. Не захотіли пояснювати свої витрати і в департаменті адміністрації міського голови. Наша команда тиждень намагалась домовитись про коментар з Євгеном Бойко, директором департаменту. Але виявило, що пан Бойко недоступний простим смертним. Ні скайпом, ні телефоном. Це вам телефоную ще раз з телеканалу НТА. Сьогодні я вас просила про коментар з паном Бойко. Скажіть, будь ласка, чи можна було це зробити принаймні телефоном? Ми вам вже відповідали на це запитання. Він мав відповіді на інформаційний запит. Тобто я правильно розумію, ні телефоном, ні особисто він з нами спілкуватися не хоче, так? Він може відповісти вам на інформаційний запит, так. Більш як за тиждень після того, як ми відправили інформаційний запит, адміністрація таки надала свої пояснення. Надання послуг та виготовлення продукції відповідно до цих договорів буде здійснюватися протягом поточного року. Для забезпечення розвитку та підтримки партнерських зв'язків з іншими містами України та зарубіжних країн, підвищення ефективності співпраці, взаємного обміну делегаціями та вивченням досвіду у сфері місцевого самоврядування.